серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Продовжується прямий ефір на 24-му каналі. Я дякую, що цієї години і, як завжди, залишайтеся разом із нами. Цієї години поговоримо про лайку Байдена в сторону Трампа, про те, чому президент Польщі Анджей Дуда висловив невпевненість у тому, що Україна зможе повернути Крим, та як росіяни з дна морського піднімали частини великого десантного корабля «Новочеркаськ». А для того, щоб ви знали більше, будь ласка, підписуйтеся на телеграм-канал 24-го каналу. QR-код ви бачите в себе на екранах. Скануйте. Також YouTube-канал, Facebook, про наш теж не забувайте. Далі про президента Польщі. Анджей Дуда засумнівався, що Україна зможе деокупувати Крим. У посольстві вже відреагували, нагадавши, що це наше спільне завдання та зобов'язання перед вільним світом. Про це повідомляється у твіттері посла України в Польщі Василя Зварича та Reuters. Крим – це Україна. Так є і так буде. Міжнародне право – основа. Тимчасова окупація Криму Росією є воєнним злочином, за який вона буде покарана. Деокупація Криму – наше спільне з вільним світом завдання і обов'язок. Ми зробимо це беззаперечно. Ми віримо і діємо разом. Що конкретно сказав Дуда? Президент Польщі заявив, що не впевнений, чи Україна зможе деокупувати Крим, але вважає, що вона зможе повернути собі Донецьк та Луганськ. За його словами, Кримський півострів, який Росія захопила у 2014 році, за 8 років до початку повномасштабного вторгнення, є особливим місцем, у тому числі з інших історичних причин. Бо насправді, якщо ми подивимося історично, Крим знаходився в руках Росії більшу частину часу. Давайте розглянемо й інші заяви Дуди про Крим. У червні минулого року Дуда пропонував країнам, які регулярно закликають Україну до компромісу з Росією, відмовитися від власних територій. Тоді він говорив, нехай Україна отримає назад Донецьк, Луганськ і Крим, а хтось нехай віддасть Росії шматок своєї території. Вперед, я думаю, РФ буде щасливою, якщо отримає якийсь гарний шматок, наприклад, на Середземноморському узбережжі, так сказав Дуда. А у серпні 22-го року він анонсував візит до Криму після деокупації цієї території. Причому польський лідер запропонував президентові України показати йому півострів. І слова польського президента Анджея Дуди про Крим викликали хвилю обурення у правлячому таборі Польщі. Про це повідомляє «Європейська правда». Декілька політиків від керівної громадянської коаліції розкритикували Дуду за його сумніви у тому, чи зможе Україна повернути Крим. А також за ремарку, що Крим довший час належав Росії, ніж Україні. Представник громадянської коаліції Кшиштоф Брейза зазначив наступне. Соромно. Сьогодні Дуда каже, що з Кримом невідомо, бо більшу частину часу він був у руках Росії. У серпні 2022 року він стверджував, що Крим – це Україна, так само, як Гданськ є частиною Польщі. Також один із депутатів Сейму Польщі Даріо Шоросаті написав у своєму твіттері ще один доказ того, що Дуда – це якась жахлива помилка, цитую. Виборці права і справедливості розплющать очі. Водночас депутат Сейму від громадянської платформи Роман Гертих звернувся безпосередньо до Дуди і написав наступне. Якщо вирішальним для державної приналежності є час, коли територія належала до тієї чи іншої держави, то прошу нагадати пану Дуді, що в нашій країні є міста, які в своїй історії належали Польщі коротший час, ніж іншій державі. Яка бездонно дурна відповідь. Паралельно з цим Цезарій Томчик, державний секретар Міністерства національної оборони Польщі, наголосив, що президент не зобов'язаний говорити англійською, але він повинен розумно говорити польською і не шкодити інтересам власної країни. Крим належить Україні. Росія – це окупант. І також я хочу зазначити, що Дуда пояснив резонансну заяву про Крим. Далі процитую його слова. Своє пояснення Дуда виклав у Твіттер, про це пише «Європейська правда». Написав він наступне, цитую, «Мої дії та позиція щодо жорстокої агресії Росії проти України були і є чіткими з першого дня. Росія порушує міжнародне право, є агресором та окупантом. Дуда наголосив, що російська агресія проти України та окупація міжнародно визнаних українських територій, включно з Кримом, є
злочином. Наголосив президент Польщі наступне, цитую: «Ця війна не може закінчитися перемогою Росії. Російський імперіалізм має бути зупинений, розгромлений і заблокований на майбутнє. Україна повинна перемогти, тому що цю війну повинен виграти вільний світ. Ми всі стоїмо пліч-опліч з вільною, суверенною та незалежною Україною проти агресії та жорстокого імперіалізму». Нагадаю, що все ж таки це стосується того, що у п'ятницю в інтерв'ю канал Zero на запитання, чи поверне Україна Крим, відповів, що не знає. І так само Анджей Дуда висловив сумнів у тому, що у разі повернення до Білого Дому Дональд Трамп буде м'яким до президента Росії Владимира Путіна. Про це Дуда сказав також в інтерв'ю канал Zero. Дуду запитали про заяву колишнього радника Трампа з національної безпеки Джона Болтона про те, що в разі перемоги Дональда Трампа на майбутніх виборах Америка може отримати президента, який буде добрішим до Москви, ніж до Києва. Я зустрічався з президентом Дональдом Трампом. Він своєрідна, дуже жорстка людина. Я б сказав, жорсткий боєць, дуже досвідчений у жорсткому бізнесі. У той же час він поставив під сумнів твердження про те, що Дональд Трамп буде м'яким до Володимира Путіна і його імперських прагнень. Дуда також вважає, що Польщі слід працювати над тим, аби Трамп був переконаний, що американська присутність та американський вплив у цій частині Європи є важливим, у тому числі і в економічному сенсі. Ми є великою країною, з якою варто мати торговельні відносини, і варто мати тут компанії. У цьому регіоні є 120 мільйонів потенційних споживачів, які можуть купувати американські товари, які можуть користуватися американським газом, і не варто віддавати нас під російський вплив і мати все це з Росії. Раніше колишній генеральний секретар НАТО та екс-міністр оборони Британії Джордж Робертсон заявив, що стратегія президента Росії, терориста Володимира Путіна, чекати на повернення Дональда Трампа до Білого Дому є черговим прорахунком Кремля. Тим часом президент США Джо Байден у приватних розмовах вживає нецензурні висловлювання та лайку у характеристиках свого головного політичного опонента Дональда Трампа. Про це повідомило видання «Політико» з посиланням на власні джерела. Байден має репутацію людини, яка за зачиненими дверима вживає різкі висловлювання. Публічно він зберігає імідж людини, що прагне знизити рівень нецивілізованості та уїдливості в політиці. За словами трьох співрозмовників, які чули, як президент лаявся, Байден у присутності давніх друзів і своїх помічників називав Трампа поганою людиною, яка тішиться чужими нещастями. За словами одного з тих, хто розмовляв з президентом, Байден нещодавно сказав про Трампа, який же він... У мові оригіналу з боку Байдена була використана нецензурна лексика, яку ми не можемо вживати в прямому ефірі. Але такі висловлювання Байдена ілюструють глибинну злість, яку він відчуває до людини, яку він раніше усунув з посади і з якою цілком можливо йому доведеться знову змагатися на виборах, пише видання. Його відраза до Трампа ніколи не була таємницею, але в останні місяці вона лише зросла, оскільки колишній президент посилює свої позиції перед потенційним висуненням у кандидати в президенти від республіканської партії. У кінці січня Трамп збільшив перевагу над Байденом у загальнонаціональному опитуванні, учасники якого розповіли, за кого голосували б на прийдешніх президентських виборах. Ймовірно, Трамп наростив підтримку на тлі вдалих результатів праймеріс в Айові та Нью-Гемпширі. Далі про це та не тільки поговоримо із Артемом Бронджуковим, заступником директора аналітичного центру «Політика». Артеме, я вас рада бачити. Слава Україні! Навзаєм, героям слава. Артем, розпочнемо ми з вами із висловлювання пана Дуди. Президент, нагадаю, Польщі Анджей Дуда висловив невпевненість у тому, що Україна зможе повернути собі Крим. Він також стверджує, що більшу частину своєї історії півострів був під контролем країни-агресора. Враховуючи те, що ще в минулому році Дуда наголошував, що Україна поверне назад Донецьк, Луганськ і Крим, чому зараз виникла ось ця, в його словах, невпевненість? Реальна думка, політична гра, яка просто змінилася з часом, базуючись на чомусь, чи щось, можливо, інше? 100%. Я думаю, що тут питання, насправді, воно набагато ширше, виходячи з контексту. Да? І якщо пан Дуда тут вже захотів піти в історичну ретроспективу, то можна згадувати, да, що і Османській імперії Крим належав, і так само перед цим Золотій Орді. І якщо копатися в історії, то можна знайти, да, і кому раніше належав Хелм.
Тому насправді от такі заяви від президента нашої союзної держави, вони трохи дивують. І я думаю, що тут не в останню чергу якраз грають російські наративи і російська пропаганда, яка так само просувається і впливає на навіть на топових європейських чиновників і політиків. Тому насправді наше завдання на всіх майданчиках постійно нагадувати. Да, якщо от навіть ми пригадаємо до повномасштабного вторгнення, як Росія поводилась на міжнародній арені, вони завжди пропонували сідати говорити про Донбас, про Луганщину, але при цьому намагалися залепки винести Крим. Начебто вони це не будуть обговорювати, і це для них тема табу. Так от, все, що робила Україна і до цього, і зараз, це повернення в загальний політичний європейський дискурс необхідності повернення нам Криму, да, і що це українські території. В нас дуже багато аргументів, чому в Крим це Україна і він має бути українським. Тому насправді зважати на подібні заяви, мені здається, ну не досить правильно. Да, це такий більш скандал, це те, що можна пообговорювати, але в ширшому плані це не міняє нашу стратегію, це не міняє нашу тактику. І очевидно, що не українське суспільство, не український політикум, вони подібні історії і заяви з боку чи то польського президента, чи то будь-якого іншого світового політика сприймати не будуть. Да, в нас є своя адженда, в нас є своє розуміння того, як ми рухаємося, і жодні от подібні історії вони нас не переконають відмовитись від тієї мети, яка очевидна, яка стоїть перед нашою державою, саме повернення всіх окупованих Росією територій. Пане Артем, абсолютно точно, але тут хочеться обговорити ще про те, які наслідки собою може понести ці висказування для самого Анджея Дуди, тому що слова польського президента викликали хвилю обурення і в правлячому таборі Польщі, окрім словесного хейту, що може бути, які наслідки можуть бути для самого президента? Ну, давайте почнемо з того, що насправді Дуда, він вже досиджує свій президентський термін. Він в нього другий, в наступному році в Польщі восени будуть відбуватися вибори, він вже балотуватися не зможе, тому нам треба готуватися, що в Польщі буде новий президент. На хто їм буде? Оце тут питання, воно більш цікаве і більш широке, тому що ми розуміємо, що є платформа, да, Туск залишиться прем'єром, але при цьому він вбачає виключно Рафала Ташковського, це мер Варшави. От його бачать наступним президентом і на нього будуть робити ставку в платформі. ПІС поки що, да, не розуміє, хто буде їхнім кандидатом на наступних виборах. Плюс є так звана демократична коаліція на чолі з спікером Сейму, і він також має амбіції президентські в Польщі. Тому, насправді, якщо говорити про їхню внутрішню політичну кухню, то от цей рік, я думаю, що ми досить конструктивно попрацюємо як на рівні урядів, як на рівні парламентів, і сподіваюся, що на рівні президентів, якщо Дуда не буде продовжувати такі безвідповідальні заяви продукувати. А от що буде в наступному році, це така політична турбулентність в Польщі, яка насправді, не демонструватиме такого позитивних позицій щодо конструктивної співпраці ніяк всередині їхньої держави. І в результаті, я думаю, що і назовні буде набагато складніше домовлятися по ключових питаннях з поляками, да, тому що вони в першу чергу будуть думати про внутрішньополітичні війни, про те, як виставити свого президента і як перемогти на майбутніх президентських виборах. Пане Артеме, політична турбулентність є вже і в Сполучених Штатах Америки досить довгий час, і президент США Джо Байден у приватних розмовах вживає нецензурні висловлювання та лайкову характеристику свого головного політичного опонента Дональда Трампа. Про це повідомило видання «Політико» із посиланням на якісь свої власні джерела. Не любов Байдена до Трампа тут очевидна і нам всім зрозуміла, але, на вашу думку, чому у ЗМІ з'являються такі повідомлення про те, що чинний президент США має репутацію людини, яка за зачиненими дверима вживає різкі такі висловлювання. Чи можемо ми це так само пов'язати із передвиборчою кампанією, яка зараз триває? Давайте чесно, ми з вами також в приватних розмовах дуже часто згадуємо політиків, особливо таких, як Трамп, як то кажуть, не злим тихим словом. Тому нічого дивного в цьому немає. Те, що про це пише політико, мені здається, не додає авторитетності такому виданню, тому що, ну, насправді це ж не політичний дискурс, це не історія про сенси, не історія про справи.
Це більше такий клікбейт, який цікавий їхнім виборцям. Очевидно, що і Трамп, і Байден сьогодні знаходяться в такому клінчі. Ми це бачимо і на прикладах Техасу, і ще й заяв з боку губернатора Техасу, да, який казав, що Байдену треба повчитися в Путіна. Всі ці історії насправді продукує, в першу чергу розганяє Дональд Трамп. І цей популістичний, причому популярний політик, він багато в чому контроверсійний. Він викликає емоції в когось позитивні, як там в його прихильників, але у опонентів також може бути певний негатив. Але насправді фокусуватися на таких історіях я б не рекомендував, тому що, знову ж таки, нам своє робити. І Україні сьогодні важливо робити ставки на правильних кандидатів. От сьогодні таким від республіканців, очевидно, є Нікі Хейлі. І ми дуже сподіваємося, що на наступних праймеріс, які відбуватимуться в Неваді і в Південній Кароліні, вона покаже кращі результати. Хоча аналітики говорять про те, що Невада – це 100% перемога Трампа, але от якраз вибори в праймеріс в штаті Південна Кароліна, де Нікі була губернатором, це може стати такою переломним моментом, і після цього вона піде вгору. Тому що, знову ж таки, оцінюючи от традиції політичні американські, дуже важливо підкреслювати історію з тим, що в Нікі дуже позитивна тенденція. Так? Якщо ще півроку тому в неї було там щось на рівні 2%, то от на останніх праймеріс в неї було, здається, 34, якщо я не помиляюсь. І вся ця історія говорить про те, що вона дійсно може нав'язати боротьбу Трампу, і для України буде це дуже позитивним елементом, тому що от на фоні змінення векторів фокусу політики, да, якщо республіканці завжди були такою партією, якою називали орлами, яструбами, які завжди дивилися на те, як розширювати вплив Сполучених Штатів, то сьогодні Трамп і велика кількість інших кандидатів, які сьогодні там знімаються на його користь, як Десантіс, вони такі про ізоляцію, вони про внутрішні проблеми. То Хейлі – це 180 градусів в інший бік. Вона говорить про те, що Америка має бути потужною, Америка має підтримати своїх союзників, і Америка має нарощувати якраз свою силу в контексті того, що є і конфронтація, і велика боротьба от на рівні цієї так званої вже популярного терміну «вісі зла». Да? Це Пекін, Тегеран і Москва. І цьому треба протистояти. І те саме Хейлі говорить, що зброї для України має бути більше. Тому в будь-якому разі всіма методами, які ми можемо допомогти Хейлі, треба це робити. І українські депутати, я думаю, що українські чиновники, політики, топові так само публічно або не публічно мають робити все, аби вибити Трампа з праймеріс і все ж таки виводити в другий тур Хейлі. Да? Наскільки це можливо і наскільки у нас вистачить на подібні дії ресурсів, ну, це питання таке дискусійне, але в будь-якому разі ми розуміємо, що в нас є свій кандидат і будемо за неї вболювати і тримати кулаки. Пане Артеме, ви частково згадали вже цю фразу, але хочеться ще раз на цьому не те, щоб наголосити, але розібрати і запитаю вашу думку про цю фразу губернатора Техасу, що він сказав, Байдену треба повчитися у Путіна. Республіканець Грег Ебот про це сказав і заявив він про це, розповідаючи про проблеми біля кордонів Сполучених Штатів Америки. Нагадаємо усім ще раз, що саме республіканці блокують законопроєкти Джозефа Байдена про надання Україні допомоги, але на цьому тлі що означає ця фраза абсурдна, абсолютно, повчитися Байдену у терориста і диктатора країни-агресорки Росії Володимира Путіна? Я думаю, що це треба сприймати виключно в контексті внутрішньої політичної боротьби. Да, оцей клінч, про який ми з вами згадували, головна мета республіканців, Трампа і його найближчого оточення, а очевидно, що якраз і губернатор Техасщини, він орієнтується на Трампа, враховуючи, да, те, що він пішов в таку відкриту пряму конфронтацію з центральною владою. Це говорить про те, що всі його ставки політичні, вони на Трампа. І враховуючи, що Байден його головний опонент, то будь-які засоби добрі. Да, і якщо протиставляти сьогоднішнього діючого президента Сполучених Штатів, який виступає таким прямим опонентом Путіна, то на цьому фоні от такі заяви вони виглядають виключно як провокація. Я насправді не вірю і не думаю, що губернатор Техасу, він якось оцінює позитивно дії Путіна, але в таких відповідно медійних історіях, медійних війнах, ну, напевно, що будь-які засоби вони мають місце бути і тому їх використовують. Але я не думаю, що ми маємо там на це якось зважати, тому що є головний показник, який найбільш
цікавий. Да? Якщо ми подивимося на підтримку суспільства Сполучених Штатів України, вона буде тотальною. Да? І от нещодавно там також демонстрували, якщо я не помиляюсь, Нью-Йорк Таймс, і опитували там про ставлення до різних політиків. То от найбільше схвалення серед світових політиків, серед американського суспільства, є у Володимира Зеленського. А найменше схвалення якраз у Путіна. Я думаю, що це найбільш красномовна історія, яка демонструє, кого насправді Сполучені Штати підтримують і глобально, да, і в цій війні також. Пане Артеме, окрім проблеми з кордоном в Штатах, ще одна додаткова проблема є. Сьогодні президент США Джо Байден заявив про початок військової операції на Близькому Сході. Американські військові завдали ударів по цілях в Сирії та Іраку, відповідь на нещодавну атаку безпілотника на американську базу в Йорданії, в результаті, нагадаю, якої загинули троє солдатів і понад 40 були поранені. Ось цей додатковий конфлікт, так само, як він повпливає на нас, на допомогу нашій країні, окрім того, що, знову наголошу, ще є проблеми із кордонами і ось те, про що ми з вами говорили, республіканці. Тут треба повернутися до терміну «вісі зла», про який ми вже з вами згадували. Да, і очевидно, що хусити, вони такі іраноорієнтовані. І Іран, як головний антагоніст Сполучених Штатів на Близькому Сході, в кооперації зі своїми партнерами в Москві, можливо, в кооперації з партнерами в Пекіні, намагається змінити так і розтягнути фокус уваги союзників для того, аби послабити їхню позицію в Україні, для того, аби розпорошити увагу і дати можливість Путіну, в якого, ну, дійсно, давайте говорити прямо, доволі складна ситуація по досягненню там тих цілей, які він ставить перед своєю армією, то це такий один ще з моментів для того, аби створити дисбаланс в світовій системі безпеки та і використовувати його у власних інтересах. Дивіться, давайте от глобально подивимося на картину світу, от на мапу, і будемо розуміти тоді більш очевидно, що відбувається. Є інтерес Китаю, і це Тайвань. Да? Вони говорять, що їхня стратегія повернення острова під власний контроль. Є на Близькому Сході Іран, який там вважає себе також нащадками Великої імперії і хоче повернутися там до більш широкого впливу на цей регіон. Там і там не дають цього робити Сполучені Штати. Очевидно, що вони головний ворог. Так само головний партнер України – це Сполучені Штати, де, які дали нам найбільше зброї, найбільше грошей, найбільше політичної підтримки, не дають реалізувати свої плани Путіну. Путін разом зі своїми союзниками сідає, і вони думають, яким же чином розглядати ситуацію так, щоб Сполучені Штати не могли ефективно виконувати там виконувати свої обіцянки і реалізовувати ті стратегії, в рамках яких вони існують. Вони намагаються дестабілізувати ситуацію, створивши багато таких різних гарячих точок по світу, і десь сподіватися, що американського ресурсу, особливо там на тлі внутрішньополітичної кризи, не вистачає. І не буде вистачати. І якщо говорити прямо, то дійсно ця стратегія, вона поки працює. І мені насправді от дивно і незрозуміло, чому в рамках такої загрози для світу в цілому йде от настільки принципова боротьба між двома партіями. Тому що ми знаємо, що Америка і американська демократія, вона багато в чому славиться якраз не політичними персоналіями, а тим, як ефективно вибудування інституції. Але, на жаль, от той самий Сенат сьогодні, той самий і та сама Палата представників, і Конгрес в цілому, вони розбалансовані, вони не відповідають тим, ну, доволі суворим викликам, які їм кидають головні опоненти. Я сподіваюся, що ця ситуація, вона багато в чому відкриє очі для американських політиків, для дійсно політичних лідерів, які зможуть десь зарити оцей свої власні амбіції трошки подалі і подумати про те, що в разі, от якщо їхні сварки, вони там перейдуть на ще більший, на більший рівень, буде заблокована робота держави, то дійсно Китай, Іран і Росія скористаються цією ситуацією. І тоді вже там про панівну ситуацію у світі, про роль такого світового поліцейського буде говорити складно. Да, і все це може перерости в такі більш глобальні проблеми. І американцям, і іншим їхнім союзникам буде доволі складно реалізовувати свої глобальні політики і на економічній арені, і на політичній арені. Да, і в цілому це буде означати таку зміну розвитку вектору, ну, глобальної цивілізації, да, тому що авторитарні диктаторські режими можуть перейняти на себе лідерство. І це насправді сьогодні величезна загроза, яка може вилитись і в велику глобальну війну, да, і в зміну того світового порядку, який ми знаємо, який було створено після Другої світової війни.
Пане Артеме, на жаль, Іран та Росія вже користуються тією ситуацією, яка відбувається і локальними якимись дестабілізаційними моментами в Сполучених Штатах Америки, і в різних куточках світу. Артеме, дякую вам за роз'яснення, дякую вам за бесіду. Нагадаю, що Артем Брончуков, заступник директора аналітичного центру «Політика», був на прямому зв'язку. Далі про те, що коли російська ППО не допомагає, окупанти вдаються до інших методів оборони. Після того, як наші захисники потопили дронами ворожий катер «Івановець», російські загарбники привезли до Євпаторії. Якщо ви думаєте, що додаткову ППО, то ні. Привезли вони ікону російського адмірала Федора Ушакова. Сюжет про це вийшов на пропагандистських телеканалах. Фрагмент ми з вами побачимо далі. В Евпаторию прибыла икона праведного воина Федора Ушакова. В честь этого в Николаевском соборе города провели торжественный молебен. На богослужение собрались несколько десятков верующих. Федор Ушаков – это единственный адмирал, причисленный к лику святых. Икона списана с его портретом. По словам верующих, святыня не раз спасала их в сложных ситуациях, в том числе и в зоне проведения СВО. Эта икона уже имеет историю. Она провела паломничество, она была в Сангсарском монастыре, она была на родине, где родился Федор Ушаков, в Хапылево. Она была на передовой, она была среди наших бойцов. И продолжает вести всю эту славу и благодать для всіх защитников. На честь цієї визначної події у Миколаївському соборі пройшов, як ми бачимо, ось цей урочистий молебень, повідомляло про це і «Вести Крим». Зазначимо, що до таких надійних методів захисту росіяни вдаються не вперше. Так, раніше в тимчасово окупованому Криму загарбники провезли на катері Севастопольською бухтою ікону російського адмірала Федора Ушакова, і вона вціліла після удару Збройних сил України по штабу Чорноморського флоту РФ. Тож окупанти вирішили, що стали свідками справжнього дива. Тоді ще радів так званий губернатор Севастополя Михайло Розважаєв і казав, що через сторіччя непереможний адмірал продовжує захищати Севастополь і дарує впевненість у новій перемозі. Я ж все ж таки нагадаю ще раз, що у ніч на 1 лютого українські військові успішно завдали удару по кораблю Чорноморського флоту Росії в Чорному морі в районі тимчасово окупованого Криму і потопили його. Тому ось ця впевненість в перемозі російська дуже, так знаєте, сильно почала тупитися на чорноморське дно. Паралельно з цим, у поки ще захопленому Криму росіяни грають і у Лего, піднімають з води частини великого десантного корабля «Новочеркаськ». Робота йде і тривала в порту Феодосії. Саме там ворожий ВДК був вражений. Повідомляв про це телеграм-канал «Кримський вітер» і опублікував фото, як ми бачимо, які надав його підписник. Примітно, що російські окупанти обіцяли відремонтувати «Новочеркаськ». За відомості джерела каналу ОЧК ОГПУ, ну, телеграм, родичам зниклих безвісти моряків з ВДК «Новочеркаськ» повідомляли, що частини корабля найближчим часом будуть піднімати, і цей захід відкладали вже кілька разів через очікування спеціальної бригади водолазів і дотримання техніки безпеки через погодні умови. Йдеться у повідомленні. Я нагадаю, що саме 26 грудня 2023 року стало відомо, що вночі в Криму був знищений ворожий корабель «Новочеркаськ», який перевозив дрони типу «Шахет». Варто зазначити, що цей же корабель раніше був пошкоджений під час удару по порту Бердянська 24 березня, в день, коли Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну. Загальні морські втрати РФ на 3 лютого 2024 року досить серйозні. Вже ліквідовані 24 кораблі, катери та один підводний човен. Росія також втратила колосальну кількість живої сили. Я нагадаю, що станом на зараз це приблизно 387 тисяч 940 окупантів. Про те, що відбувається на півдні нашої країни, у морі, поговоримо із гостем наступним. Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії «Південь», долучається до прямого ефіру. Пане Сергію, я вас рада вітати, рада бачити. Слава Україні! Героям слава, слава Збройним силам. Вітаю, колего. Добрий вечір. Пане Сергію, давайте все ж таки, якщо я вже заговорила про Новочеркаська, то з нього і почнемо, що у порту Феодосії частинами піднімались цей БДК «Новочеркаськ», точніше те, що від нього залишилося. Раніше ж росіяни повідомляли, що його будуть ремонтувати. Тоді таке риторичне запитання,
Так, а що ж тоді ремонтувати? Ну, ремонтувати там немає чого. Я сподіваюся, ці частинки у кращому випадку перевезуть до якого-небудь там Санкт-Петербургу. І потім, після того, як Росія підпише капітуляцію перед Україною, після поразки у цій війні, що зараз триває, вони десь будуть плакати над цим усім, ну, якому-небудь там Ермітажі. Я кажу дійсно абсолютно серйозно, тому що ми прекрасно бачимо, що ті ураження, які наносяться Збройними силами України, силами оборони, зокрема там і повітряними силами, або нашими розвідниками, силами спеціальних операцій, або Службою безпеки України, вони є невідворотніми, ці втрати. Насправді це дуже добре, звичайно, що ворог вже не може розраховувати саме на поповнення цього арсеналу і зброї, і, звичайно, і особового складу, ну і, відповідно, тих кораблів, які повністю зруйновані. Тому абсолютно вірна алегорія, що міць Чорноморського флоту Російської Федерації саме в Чорному морі йде на дно. Відновлювати це сьогодні неможливо, в майбутньому, сподіваюся, теж, тому що і закритий Босфор для військових кораблів, зрозуміло, ну, тягнути через суходіл, навряд чи вони будуть це робити. Якщо спробують, то будуть уражені, відповідно, нашими силами оборони. Пане Сергію, після влучених атак Сил оборони України по ворожих кораблях у Чорному морі, чи продовжують російські загарбники розосереджувати та ховати свої ще поки що неушкоджені судна якомога далі від Криму? І станом на зараз, якщо вам відома ця інформація, скільки російська армія отримує кораблів на бойовому чергуванні як в Чорному, так і в Азовському морях? Ну, що стосується бойового чергування, то сьогодні ракетоносії, вони заведені до пунктів базування. Звичайно, ми говоримо перш за все про основну базу Чорноморського флоту Російської Федерації. Це порт Новоросійськ на сьогодні. Зрозуміло, два кораблі на чергуванні і ракетоносіїв немає. В Азовському морі чергує один корабель. До речі, хочу нагадати, що саме відповідними там наказами, указами Азовський район Азовського моря, яке Росія, ну, це зрозуміло, визнала там свої внутрішні море, знову таки зрозуміло, що це на період російсько-української війни, і вони намагаються там тримати для чергування хоча б один корабель, але не проводять тих, скажімо так, дій, на які вони розраховували для того, щоб, ну, повністю вже володіти ситуацією саме в Азовському морі, тим більше у Чорному. Нам не можна заспокоюватися, зрозуміло, тому що, якщо ми говоримо про, наприклад, споряджання калібрами, крилатими ракетами морського базування, ракетоносіїв флоту, то на сьогодні росіяни намагаються таку логістику паралельно вже будувати. Це відповідна локація, яка є на Чорному морі, але вже на території, власне, Російської Федерації. Вони максимально поспішають це робити, тому що ракетна загроза є постійною. Ракети, звичайно, є на спорядженні, на бойовому чергуванні. І в будь-якому разі треба розуміти, що вони можуть бути використані під час того чи іншого чергового нальоту російської атаки, російської там авіації, або з використанням, в тому числі, кораблів Чорноморського флоту, власне, про що я і кажу. Тому треба реагувати на ці виклики, зрозуміло, і я впевнений, що відповідні операції сьогодні, вони однозначно плануються, ну а далі вже справа честі, в тому числі і наших структур, і Головного управління розвідки, і Служби безпеки України, ну і, зокрема, звичайно, Збройних сил України, перш за все, повітряних сил. Сподіваюся, у нас з'являться все-таки і F-16, буде як мінімум паритет в небі, а ще краще буде наша, хоч маленька, але перевага, що, звичайно, відіб'ється на ситуації на фронті. Пане Сергію, віримо в це. І також вже, щоб завершити блок про кораблі та катери, ви зазначали, що російський ракетний катер «Івановець» Чорноморського флоту Росії, який був знищений українськими надводними дронами, використовувався насамперед для того, щоб загрожувати морському експортному коридору. Як зараз функціонують морські порти Великої Одеси? Звісно, без викриття деталей і секретів. Ну, сьогодні ми максимально, мінімально говоримо, більше про те, що відбувається з коридором нашим експортним. Порти працюють, як кажуть, в Одесі тема працює. Це дійсно експортний коридор, тому що мова йде не лише про українське збіжжя, мова йде про товари іншої номенклатури. Є заявки на заходження до наших портів, ну і, звісно, на вихід теж працюють активно. Показники, ну, щоб не наврочити, звичайно, але дуже, дуже непогані.
Все це завдяки силам оборони. Ну, власне, такі малі катери, ракетоносії, як «Івановець», вони потенційно дійсно загрожували будь-якому судну цивільному, які могли йти або йшли по експортному коридору. Тут, власне, сьогодні можна з гордістю відповідати росіянам російською мовою, що було для них зрозуміло. «Он утонув». Було три, стало два. Тобто це, звичайно, і зменшило потенціал російського Чорноморського флоту, це зменшує в будь-якому разі функціонал Чорноморського флоту Російської Федерації, тобто їхніх, скажімо так, моментів, на які вони можуть впливати, і в тому числі на наш експортний коридор, сьогодні стало набагато менше все-таки, набагато. Пане Сергій, чи зменшився на цьому тлі і авіаційний потенціал? Поясню, чому, нагадаю, що після збиття повітряними силами ЗСУ ще в січні російського літака А-50 над Азовським морем, чи не відсунули свій цінний літаковий склад щонайменше на 100 кілометрів від лінії фронту росіяни? І яка зараз активність російської авіації загалом на півдні нашої країни? Активність є, тому що ми розуміємо прекрасно, у ворога літаків, на жаль, дуже багато. Звичайно, і втрата одного літака, вона впливає на відповідні емоційні стани противника. Звичайно, це на якийсь маленький період може загальмувати їхні саме авіаційні атаки, але на сьогодні тиск саме авіаційної компоненти, він є досить відчутним. Зрозуміло, що вони поновлюють там за якийсь час і поновили, в тому числі, і атаки КАБами. На жаль, це дуже така зброя, яка є дуже небезпечною, вона є ефективною. Наразі, знову-таки, повернемось до того, що нам необхідний, як мінімум, паритет у небі. Це те, що змінить ситуацію по всьому фронту. В тому числі, я вже казав, і море, і суша – це 100%. Тому, якщо ми говоримо про авіаційну компоненту, на жаль, тиск є по всіх локаціях, по всьому фронту, в тому числі активність тактичної ворожої авіації, вона є, перш за все, і в Азовському морі, це можна відзначати сьогодні, і по лівому берегу там ворог працює авіаційним озброєнням. Ну і, власне, в Чорному морі теж. Ну, зрозуміло, це патрулювання акваторії Чорного моря з боку МІГів, 31-х К-носіїв, кінжалів, але і тактична авіація теж долучається. Але наші сили оборони України роблять все для того, щоб цієї авіації, цих літаків ставало все менше. Згадаємо з вами, пане Сергію, ще як прилетіло по аеродрому Бельбек декілька днів тому у тимчасово окупованому Криму. Пошкоджені були і літаки, так само повідомляли, що ліквідовано нібито командира авіаційної ескадрилії. Що зараз відбувається взагалі в Криму? Чи після цього випадку спостерігається з боку російських окупантів, що вони посилюють свою протиповітряну оборону, посилюють захист Керчі? Чунського мосту, можливо, які маневри зараз на території українського півострову? Ну, до речі, тут флот більше Чорноморський виконує зараз функції такого охоронця Кримського мосту. І, звичайно, це і катери прикордонної служби, служба, яка входить до складу російської ФСБ, що стосується військових аеродромів, то, звичайно, вони під загрозою, тому обговорюється питання, ну, скажімо так, убезпечення літаків саме від ударів сил оборони. Це якраз до того питання, що ви перед цим задавали. Що стосується Бельбеку, то, власне, вже підтверджено те, що це було, швидше за все, ураження командного пункту. Я кажу більше про те, що це прилетіло в тому числі і в так зване радіотехнічне містечко, яке знаходиться на відповідній локації. До речі, губернатор розважає, він фактично підтвердив буквально відразу після влучань з боку українських повітряних сил про те, що в одному з кооперативів там було пошкоджено кільканадцять будинків. Цей кооператив дачний, він знаходиться буквально в кількасот там метрів, там 250-300, хтось називає, до 500 метрів від цієї локації, від цього влучання. Тобто було підтверджено. Це РЛС, це зв'язок, це те, що забезпечує діяльність військового аеродрому, не лише, звичайно, військового, а тут, у даному випадку, російських окупаційних військ. Тому це для ворога теж втрата. Ну, що стосується там оцього закидання інформації, фейкової інформації. Поки що будемо налагоджувати зв'язок. Пан Сергій говорив про фейкову інформацію. Сподіваюся, що дізнаємося, про що мова йтиметься.
Вже повідомляють, що пане Сергій на прямому зв'язку. Пане Сергій, будь ласка, продовжуйте ось цю історію про фейкову інформацію. Так, щодо генерал-лейтенанта, ну, по-перше, генерал-лейтенанти не командують ескадрильями, тут дуже просто все перевіряється, ця інформація є неправдивою, ця інформація є фейковою. Але достатньо тієї підтвердженої інформації, що було уражено Бельбек і що було уражено, відповідно, ту локацію, яка впливає на діяльність військового аеродрому Бельбек. Пане Сергію, і на сам кінець, сьогодні також повідомлялося від начальниці Бердянської міської військової адміністрації, що лунали вибухи в місті Бердянськ, декілька вибухів пролунало. Чи відома вам інформація, можливо, щось прилітало, або ж проводилися якісь тренування з боку окупаційного війська? Ну, щодо тренувань, зараз не готовий відповісти саме на це запитання. Що стосується відповідної дуже частої роботи саме сил і засобів протиповітряної оборони Російської Федерації, в даному випадку окупаційного корпусу, який знаходиться в тому числі і у Бердянську, бо це відбувається постійно. Тому що ви бачите, що оці безпілотники, вони постійно атакують ворога, атакують по всіх локаціях, починаючи від тимчасово окупованих територій України, закінчуючи там глибиною території Російської Федерації. Дорозвідка, відповідно, відбувається, інформація буде отримана, вона буде оприлюднена в вашому етері, перш за все. Пане Сергію, я вам дякую за те, що долучилися до прямого ефіру. Я вам бажаю тихого та мирного вечора. Нагадаю, що Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії «Південь», був на прямому зв'язку. Тим часом 19:01 на годиннику. Я дякую вам, що ви залишаєтесь разом із 24-м каналом. Обов'язково мій колега далі продовжить ефір, інформаційну годину за 20 хвилин, тому дочекайтеся, будь ласка. Я вам так само бажаю тихого та мирного вечора і гарних та продуктивних вихідних. І кажу вам до наступного тижня.